Слово має президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Вітаю всіх присутніх. Доброго дня, приємно сьогодні бути тут, на Франківщині. Вітаю всіх, хто з нами сьогодні тут, безпосередньо. Абсолютно всіх наших гостей, які у нас сьогодні з нами будуть на зв'язку і будуть приєднуватись постійно впродовж цього конгресу. На порядку денному у нас, напевно, три магістральні теми. Перша – це енергетика і захист нашої енергетичної інфраструктури від ударів російських терористів по нашій енергосистемі. Очевидно, що ці осені та очевидно, може так статися, що із зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. Це дуже важливо. Друга тема – це наша робота з нашими друзями, з нашими партнерами, зокрема, формула миру, підготовка до глобального саміту миру, наші гарантії безпеки для України на шляху, на цьому обраному нашим суспільством шляху до НАТО. Відносини, переговори з державами Альянсу щодо вступу України в НАТО. Також ключове завдання України на цей рік у відносинах з нашими європейськими партнерами, з Євросоюзом. Початок, остаточне рішення і початок переговорів щодо членства майбутнього України серед рівних в Європейському Союзі. Вважаю правильним, щоб усі були поінформовані щодо конкретики нашої цієї міжнародної роботи. І третє, мені здається, питання не тільки практичне, а надзвичайно емоційне – це сприйняття людьми роботи нашої державної місцевої влади через призму витрат бюджетів, бюджетних коштів різного рівня. Бюджет завжди – це дзеркало пріоритетів держави, області, кожної громади. І зараз перший пріоритет всюди в Україні може бути лише один – це оборона. Оборони, і навіть сьогодні, коли ми говоримо про енергетику, про нашу стійкість і цілеспрямованість першого питання, це частина нашої оборони і витримки нашої держави. Другий пріоритет – соціальна стійкість України, кожного міста, кожної громади, тобто захист нормального життя кожної людини. Є приклад, сьогодні ми у Франківську, мені представили проєкт будівництва реабілітаційного центру. Мені здається, доволі вдалий проєкт, і Міністерство охорони здоров'я варто звернути увагу на відповідний проєкт. Ми з паном міністром вже кілька проєктів бачили, і вже побудовані, і на Дніпровщині були в реабілітаційному центрі. Це важлива мережа, ми неодноразово обговорювали цю стратегію, вона прийнята, тому хотілося б, щоб і цей франківський проєкт був підтриманий Міністерством охорони здоров'я, ну а так як тут присутні всі представники різного рівня влади, і хотілося б, щоб були активними дії всіх представників різних громад, щоб ми розширювали цю мережу дуже швидко, тому що ми всі віримо в перемогу, вона обов'язково буде. Може так статися, що ми будемо не готові до перемоги, а це неправильно. Треба наших героїв зустрічати, їм допомагати, давати їм все, все 100% необхідно. Отже, маємо обговорити сьогодні і таку тематику. Щодо енергетики, кілька ще меседжів. Сьогодні в Конгресі братимуть участь наші урядовці, представники сил безпеки, оборони. Відображає два елементи: захист нашої енергетики від російського терору, фізичний захист
тобто практичний, конкретний захист об'єктів енергетики від ударів, ракет, від ударів іранських і інших дронів, а також від диверсій, кібератак і управління нашою енергетичною системою конкретними її частинами, яке має забезпечити генерацію та розподіл енергії навіть в умовах війни і навіть в умовах терору. На урядовому і безпековому рівнях ми зробимо все можливе. Відповідальність громад, напевно, це максимальне сприяння силам оборони та безпеки, уряду України, допомогу. Прошу вас допомагати урядовцям в заходах для захисту енергетики, а також максимальний рівень готовності громад до будь-яких складних випробувань і надзвичайних ситуацій в енергетиці. Необхідні ресурси, кошти в громадах для забезпечення відповідної готовності і не втрачати час. Якщо на рівні держави потрібні якісь конкретні кроки від нас, варто сьогодні обговорити, варто це обговорити зараз, поставити крапку. Що стосується міжнародної роботи, дуже важливо, що успіхи України в міжнародних відносинах дають нашим воїнам і нашому народу мотивацію. Мотивація, вона додаткова, окрім внутрішньої, є і така мотивація, де ти бачиш свою державу і реально її бачиш у майбутньому. І, звичайно, ми всі прагнемо, як я про це сказав, і ми щоденно вдома впевнені в усіх умовах з дітьми, хто з дітьми, хто з сім'ями, хто в окопах, і кого чекають сім'ї додому, але ми всі ставимо перемогу як головний пріоритет, це зрозуміло. Але прагнення потрібно постійно підтримувати, постійно підживлювати і підживлювати дуже конкретикою, конкретними успіхами. Ми розуміємо, що об'єктивно є випадки, коли люди відчувають втому і потрібні нові внутрішні сили, енергія, щоб боротися, щоб були успіхи. Успіхи України допомагають із мотивацією. І саме тому є конкретне завдання, готовність України до початку переговорів з Європейським Союзом щодо вступу, ЄС, мотивація, безумовно. І це буде дуже потрібна та дуже потужна підтримка наших людей. Багато залежить від вчасної конкретної роботи Руслан Олексійович, вашої і, відповідно, парламентської підтримки, законотворчості і законодавчих всіх процесів, всі закони ми маємо безумовно, без будь-яких, але, мабуть, потім ми все повинні підтримати і проголосувати. Буде правильним, якщо народні депутати України відчуватимуть, що в громадах від них очікують дуже позитивних зовнішньополітичних успіхів України. І це важливо робити зараз. Що стосується бюджетних витрат, кілька слів. Українські наші воїни, увесь наш народ мають відчувати, що українські громади вважають оборону саме першим пріоритетом, як це я сьогодні зазначив, і ми, і всі ви бачите пріоритети, потреби бойових бригад, потреби інших наших підрозділів, в яких служать воїни з ваших громад, з кожного міста України, з кожного села. Всі ви бачите потреби прикордонних регіонів, регіони, які постійно під ударами, під атаками, під розстрілом, під артою, ракетами. І ви все бачите, і на чому акцентуємо ми пріоритети. Але народ, волонтери, все це підказує, щоб не було помилок у того, хто в тилу. І тому я дуже прошу, є завдання допомагати сьогодні фронту, допомагати волонтерам. В багатьох громадах є завдання щодо лікування, реабілітації для наших цивільних, які зазнають поранень.
бюджетні витрати повинні відображати таке, саме таке пріоритетне розуміння завдань, і зараз точно не час для заміни, хай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, але точно не для заміни бруківки, вибачте. Ну, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави, тому, вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні, скажімо так. Також варто шукати позабюджетні джерела для інших напрямків роботи. Можна говорити і з донорами, і я думаю, що багато людей, компаній, лідерів інших держав, які постійно хочуть допомагати, бачать наші пріоритети, будь ласка, готові також на нашому рівні допомагати з цим. Всі ви повинні бути помічниками оборони. Дякую за увагу. Слава Україні!